Богдане, Європа завдала чергового санкційного удару по Росії, зокрема її найбільших олігархах. Про які обмеження йдеться? І що говорять експерти, чи можуть нові санкції змінити розрахунки Кремля? Ну, санкції щодо Росії від європейських країн додаються мало не щодня. Цей список такий довгий, стає, що його важко перерахувати. Але тут у Лондоні увагу привабило оголошення британського уряду, що під санкціями тепер опинилися 7 найвідоміших олігархів Росії. Зокрема, найбагатший громадянин Росії Роман Абрамович, власник відомий тут у Лондоні, тим власник футбольного клубу Челсі. І взагалі зараз у Європі багато говорять про те, що санкції стають настільки потужними, що вони не лише, очевидно, завдадуть шкоди економіці Росії. Вважають, що ВВП Росії цього року впаде на 15%, деякі економісти вважають. Але також, оскільки це така потужна зброя, вони будуть відчутні і в Європі. Про це, зокрема, говорять аналітики. Я не думаю, що громадськість у західних країнах повністю розуміє, якою може бути ціна, оскільки з боку Росії будуть контрсанкції. Процес відмови від російських енергоносіїв позначиться на споживачах. Ми вже бачимо різке зростання цін на нафту. Ціни на газ небувало високі. Отже, це підштовхуватиме інфляцію. Це, можливо, вплине на результати виборів і на інші процеси. Наразі в Парижі проходить терміновий саміт ЄС, де серед іншого розглядається питання пришвидшеного прийняття України в Європейський Союз. Богдане, про що домовились делегати? Так, питання членства України у Європейському Союзі, чи радше заявки нового, гучного і очевидного для усього світу кроку, який зробив президент Володимир Зеленський з Києва, звичайно, є на порядку денному зустрічі у Парижі сьогодні. Хоча найбільше, напевне, керівники країн ЄС зосереджуватимуться на тому, як допомагати Україні в цій ситуації, як ефективніше використовувати санкції і так далі. Що стосується питання членства України у ЄС, лунали різні голоси перед початком цієї зустрічі. Ми не знаємо, що буде потім. Зокрема, наприклад, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте сказав, що пришвидшеної процедури приєднання країни до ЄС не існує. Про таку пришвидшену процедуру говорив український лідер. З іншого боку, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, у відповідь на запитання про членство України у ЄС сказала оптично. Вона сказала так: ми вважаємо Україну майбутнім членом європейської сім'ї. Що це означає? Чи буде оголошено про те, що Україна стане, чи вже є кандидатом на членство, чи почнеться якийсь офіційний формальний процес, чи ні, ми будемо бачити після цієї зустрічі, можливо.